Біля будівлі облдержадміністрації відбувся мітинг. На проїжджу частину на вулиці Шнирсона впали гілки дерева. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за яку зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. В Миколаєві перед будівлею облдержадміністрації представники партії «Громадянська позиція», об'єднавшись із «Батьківщиною», влаштували мітинг. Збирались прихильники партій на різних локаціях. Після розмови організаторів мітинг об'єднали. Ми зібралися тут для того, щоб це діло не спустили на тормозах, для того, щоб Гладковський і компанія його сина, які розворовували армію, щоб вони, ми хочемо, щоб вони були арештовані. Перед будівлею облдержадміністрації зібралось 50 осіб. Держать магазином, ми проти. Президент нічого не робить, мовчить, а люди от бастують. Вот поэтому очень мы сюда хочется, чтобы он действительно пару друзей своих посадил, чтобы... Если руки не может им отрубить, как он говорит, так пусть хоть посадит. А сами сегодня чего помогаете? Чтобы Порошенко не было. Пусть люди посмотрят. Нехай люди подивляться на нашу ситуацію в країні. Чим він не догодив, а чим догодив. Організатори оголосили про початок безстрокової акції. Збиратимуть підписи миколаївців. Ми збираємо підписи з вимогою про створення слідчої комісії Верховної Ради з розслідування фактів, викладених по Гладковським. Вимагаємо заміни складу Конституційного суду, щоб Верховна Рада, президент поміняли нинішній склад суду, який приймає протиправні антиконституційні рішення. Мітинг тривав 40 хвилин. Сьогодні в Україні відбувається таке головна значуща подія – це президентська виборча гонка, і вона входить в таку активну стадію. Тому політичні партії сьогодні намагатимуться акумулювати всі засоби політичної агітації, всі засоби і методи донесення своїх меседжів, думок до виборця, в тому числі і в регіоні. Якщо ці подібні акції відбудуться масово в усіх хоча б там переважних базових електоральних округах, я так розумію, мова йде сьогодні про Анатолія Гриценка і про Юлію Тимошенко, і про, мабуть, їхню якусь подальшу співпрацю з даного питання, то так, можливо, це суттєво вплине. Валентина Гурова, Ігор Чорний, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїв на перетині вулиць Шнирсона та Спаської на проїжджу частину впали гілки акації. Рух транспорту відновили за 40 хвилин. Євген Носенко – агроном. Живе неподалік від того місця, де впало дерево. Говорить, побачив його близько 13-ї, коли йшов додому. Воно хворе грибком захворювання, тому що цей грибок він впивається в кору дерева, потім витягує всі соки, дерево рушиться, псується. Тобто від цього дерева будуть падати по місту. Поки не будуть крайні кошти на дані заходи, другого виходу немає. На момент падіння ні автомобілів, ні пішоходів поруч не було. На місце викликали бригаду Державної служби з надзвичайних ситуацій. Події викликали також співробітників патрульної поліції. Нам надійшло повідомлення, щоб ми перекрили рух, бо інші транспортні засоби намагаються проїхати. Це опасно ще. Рятувальник Геннадій Поховий говорить, сигнал про аварійне дерево надійшло 2 дні тому. Упала ветка і дерево було. Впала гілка і дерево було надламане. Це Держдепартамент 1588 про це знав. Але вони шукали вишку, але так нічого не знайшли. Сьогодні о 14 годині надійшов дзвінок. Впала гілка, перегородила проїжджу частину. Група наша на чергуванні, ми виїхали. Протягом півгодини все це було прибрано. Прибрати гілки має департамент житлово-комунального господарства міськради сьогодні-завтра. Геннадій Поховий говорить, так дерево залишати не можна. Я сьогодні буду
Я сьогодні буду дзвонити в департамент ЖКГ, поясню їм стан. Дерево прибирати потрібно. Якщо воно дало тріщину, все, воно вже аварійне. Вони пришлють сюди свого спеціаліста, він все це сфотографує, запише і потім прийматиме рішення, спилювати його чи ні. Нам телефонують, якщо є добро, то ми приїжджаємо та прибираємо з вишкою. Це дійсно потрібно. Я буду сьогодні їм це говорити. Вони вже будуть приймати рішення. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:00. До зустрічі за півгодини. А я передаю слово студії Нового дня ведучій Олені Клепі. Тож не перемикайтесь.